Чи може податкова дізнатися про те, що ви отримуєте гроші на карту фізичної особи без реєстрації ФОПа? Та чи може вона за це реально оштрафувати? Розповідаю у цьому відео, обов'язково додивляйтесь до кінця. В світлі останніх новин і повідомлень податкової це точно для вас буде корисно та актуально, бо я ділюся практичними порадами та рекомендаціями. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Буквально пару тижнів тому податкова опублікувала новину, в якій розповіла, що за отримання коштів на карту без реєстрації ФОП можливий штраф 85 тисяч гривень. Таку новину податкова супроводжувала повідомленням про те, що вона знає, що кількість переказів між фізичними особами росте. Всі, хто побачили цю новину, зразу задали собі питання, а звідки ж податкова може знати про те, що кількість переказів між фізичними особами росте, враховуючи те, що в нас в Україні є банк банківська таємниця і інформацію про банківські перекази розголошувати банки не можуть. У нас справді досі діє банківська таємниця, її ніхто не відмінив, і тут треба досить критично поставитися до цієї новини, оскільки та інформація, що є в податковій, вона виключно статистична. Тобто треба розуміти, що в них є статистична інформація по кількості переказів, і вона збільшилася. В них нема персоналізованої інформації про перекази кожної фізичної особи на території України. Якраз на основі цієї статистичної інформації податкова, можливо, і побачила якусь статистику по збільшенні переказів між фізичними особами. Крім того, за деякий час податкова поділилася інформацією і джерелом своїм, звідки вона бере дані про те, що кількість переказів між фізичними особами за товар збільшилася. А саме податкова розповіла, що до неї надходять скарги від фізичних осіб, які розповідають, що купили товар фізичної особи і платили їй просто на карточку. Крім того, далі податкова ділиться статистикою, а скільки ж таких звернень вона отримує. І насправді в квартал на одну обласну податкову надходить близько 30-40 такого роду звернень в залежності від області. Не 30-40 тисяч, а просто 30-40 звернень на квартал. Враховуючи, що, скоріш за все, торгових операцій в одній області протягом дня через карточки фізичних осіб проходить, я думаю, 1020-30 точно, то 30-40 звернень в квартал – це приблизно як капля в морі. Крім того, податкова в своїх повідомленнях дає чітку ознаку, як відрізнити перекази фізичних осіб приватного характеру, коли вони дійсно між собою обмінялися грошима, і перекази фізичних осіб, які несуть підприємницьку діяльність. Основну ознаку, яку подає податкова – це є велика кількість платежів, тобто систематичність. Якщо у вас є багато переказів, вони на велику грошову суму, значить вони є систематичними, а отже підприємницькими. Але означення систематичності ні податкова, ні законодавство не дає. Тобто цього ніде чітко описано немає. Єдине, що якщо взяти, почитати велику кількість судових рішень, і можна вивести з загального поняття, що суди вважають систематичним. І це три і більше раз повторення одної тої самої дії. Але в який період, чи це в день, чи це в місяць, чи це в рік, невідомо. Тобто фактично, якщо застосувати це до практики податкової, то три і рази більше переказів скільки має бути в день, в місяць чи в рік, незрозуміло для того, щоб зробити це систематичним, тяжко зробити якісь висновки. Але до чого ми можемо дойти? Що, в принципі, скоріш за все, податкова буде стояти на фіскальній позиції, якщо вона бачить навіть там три рази в день якісь перекази, і це постійно, кожного дня більше, ніж три перекази, то в такому випадку, скоріш за все, вона буде це розцінювати як систематичність і підприємницьку діяльність. Насправді, поки чітко в законі не буде прописано, що таке систематичність, як її зафіксувати, як її пояснити і як її довести в суді, то скоріш за все, податкова не зможе, власне, чітко фіксувати порушення і накладати штраф за перекази між карточками фізичних осіб. Крім того, в мене є декілька порад, які допоможуть вам, власне, уникнути відповідальності і захистити себе за перекази між карточками фізичних осіб. По-перше, якщо ви отримуєте гроші на карточку, старайтесь або взагалі не зазначати призначення платежу, або в призначенні платежу вказувати повернення боргу. Повернення боргу не оподатковується, і, відповідно, це буде аргументом, чому у вас не підприємницька діяльність. Крім того, якщо ви вже все ж таки вказуєте якесь призначення платежу, то точно не пишіть, що це за товари чи за послуги. Тому що це є прямою ознакою того, що ви надали якийсь
послуги або продали якісь товари, і податково буде це трактувати проти вас. Другою порадою, якою я можу поділитися, це правильне заповнення поля платник. Якщо ви робите платежі до 5000 гривень або отримуєте платежі до 5000 гривень, ці платежі можуть бути анонімними. Тобто фактично з ваших слів можуть вказати, хто платник, або ви самостійно в терміналі при поповненні можете вказати, хто платник. І бажано отримувача і платника вказувати одною і тою самою особою. І в таких випадках, якщо ви так вказуєте, то в принципі буде виглядати, що ви самі собі поповнили кошти, і це теж буде менше привертати до вас уваги. Це є така загальна стандартна рекомендація. Але платежі від 5000 гривень, згідно поточного законодавства, підлягають обов'язковій ідентифікації, тобто анонімно їх зробити неможливо. По-любому буде відображатися прізвище, ім'я, по батькові платника, того, хто дійсно платить. І потрібно буде, крім того, якщо ви через касу платите, пред'являти паспорт, тобто точно перевірять вашу особу. В принципі, дотримуючись цих загальних порад, ви зможете плюс-мінус відчувати себе в безпеці, але так чи інакше, якщо у податкової буде дуже велике бажання або приймуть якісь зміни в закон, то ця система, ці поради зможуть перестати працювати. Загалом, судячи з того всього, що я розповів, можна зробити висновок, що саме податкова зараз не присікає в більшості платежі між картами фізичних осіб. А от фінансовий моніторинг досить серйозно це присікає. Наприклад, якщо ви будете по банку отримувати багато платежів, і сума платежів загалом протягом 30 календарних днів буде перевищувати 30 тисяч гривень, є ризик того, що банк буде питати вас походження коштів. Якщо ви не зможете довести, а логічно, що ви не зможете це довести, тому що вам просто скидали за товар, якщо ви це признаєте, то ви зразу спалитесь, що ви займаєте підприємницькою діяльністю, а отже, ви не зможете довести походження коштів. Як наслідок, виникає ситуація, що ви не зможете підтвердити банку, чим ви займаєтесь, і банк вас заблокує як клієнта. Досить в багатьох людей це стається, а блокування вас як клієнта банку означає, що банк відмовиться вас обслуговувати. Таким чином, виходить, що якимось конкретним банком в разі того, якщо він вас спалить по фінансовому моніторингу, ви не зможете користуватись цим банком. Тобто, по суті, блокування в конкретному банку – це один з найбільших можливих негативів, який зараз є. Крім того, є також і невелика кількість ситуацій, коли справді інформація доходить в податкову, і податкова намагається стягнути штрафні санкції і податки, які були не сплачені за перекази між фізичними особами, але поки що це одиничні випадки на всю територію України. Крім того, враховуючи, по-перше, податкову амністію, по-друге, враховуючи створення бюро економічних розслідувань, треба зважати на те, що уряд спрямований посилити контроль за переказами між картами фізичних осіб, і на майбутнє, скоріш за все, просто так переказувати з карти на карту буде неможливо. Але поки що це працює, тому більшість і користується. Станом на зараз в податкової нема офіційної повністю законної схеми, яка би їй дозволила отримати докази про те, що є між якимись конкретними фізичними особами перекази за підприємницьку діяльність, за товари чи за послуги. Внаслідок цього податкова в більшості не може зафіксувати порушення і накласти штраф. Єдине, наприклад, податкова може отримати інформацію від якогось вашого незадоволеного клієнта, який поскаржиться, і на основі цього пробувати вже розкрити справу, але знову ж таки не факт, що вона збере достатню кількість доказів, і скоріш за все це і є саме тою причиною, чому таких справ по всій території України фактично одиниця. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним, ви змогли собі розкрити нюанси штрафів за перекази по картах фізичних осіб за товари чи послуги. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому відео. Обов'язково ставте ролику лайк, підписуйтесь на мій YouTube та телеграм-канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, попереду багато цікавого.